В Одесі вже почалися сильні зливи. З ночі до ранку місто у буквальному сенсі заливало, а на ранок взагалі пішов град. У результаті деякі вулиці Південної Пальміри перетворилися на ріки. Відео того, що сталося з містом, в інтернеті десятки. Чи постраждали від негоди люди, з'ясовували наші журналісти. За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Одесу знову затопило. Вночі почалась злива з грозою. Одесити невеличкий дощик знімали на відео прямо з вікон квартир. Та гроза не вщухала, і вже на ранок жителі міста побачили затоплені вулиці. До того ж, піднявся шквальний вітер і пішов град. Деякі одесити навіть побоялися виходити з помешкання. Кілька вулиць у буквальному сенсі слова перетворились на річки. Водії на машинах намагались проїхати небезпечні ділянки максимально обережно, та вдавалося це не усім. У держслужбі з надзвичайних ситуації Одеської області, кажуть, з води довелося витягувати навіть автобус з туристами. 13 серпня о 18:18 підрозділом головного управління ДСНС України в Одеській області надана допомога по звільненню задніх колес туристичного автобусу МАН з ями, яка утворилася внаслідок підмиву ґрунту водою. В автобусі знаходилось 5 осіб, що вибрались самостійно до прибуття підрозділів ДСНС. Наразі в прес-службі ДСНС Одеси кажуть, негода позаду, дощ вщух. І хоча на вулицях міста ще багато води, нових викликів до рятувальників не надходило. Нагадаємо, всього тиждень тому в Одесі та Одеській області пройшов сильний шторм. Тоді блискавка влучила в людину. Чоловік загинув. Десятки людей під час сильного шторму в селищі Затока Одеської області отримали травми.